Лише 2,5 роки тривало сімейне щастя Катерини та Віталія. Хто б міг подумати, що родину, переповнену коханням та турботою один про одного, розіб'є смерть. Коханий чоловік, співробітник правоохоронних органів, загинув при виконанні службових обов'язків. До смерті Віталія родина мешкала у Донецьку, потім у орендованій квартирі в Маріуполі. Після загибелі годувальника їм було дуже важко. Тож керівництво померлого правоохоронця звернулося до місцевої влади з проханням виділити житло. На заклик про допомогу відгукнувся трудовий колектив шахтоуправління «Покровське», який очолює Леонід Байсаров. Буквально за місяць ця проблема була вирішена. Хотілося б від сім'ї Віталія і від управління поблагодарити шахтерів шахтоуправління «Покровська» і лично Володимировича Байсарова за те, що не оставив один на один з такою бідою, трагічною втратою, і виділили трьохкімнатну квартиру в місті Красноармійське для сім'ї Віталіка, а також трудоустроїли його супругу на підприємстві. Тепер родина Віталія Мандрика мешкає у цій квартирі 10-поверхового будинку у мікрорайоні Лазурний. Катерина, дружина міліціонера, зізнається, для них це справжні хороми. Водночас радість від отриманого власного житла затьмарює біль від втрати рідної людини. Катерина говорить, занадто високу ціну довелося заплатити за таке благополуччя. Тож відтепер вони вчаться жити без коханого чоловіка та турботливого батька. Залишилися лише спогади. Он был самый лучший, как он может быть. Он был самым лучшим, действительно. Мы вместе как бы очень мало, всего 2,5 года. Но за это время, ну действительно, вот я вам честно говорю, ничего плохого как бы он мне не сделал. То есть наши отношения были настолько вот доверительными, знаете, он такой был заботливый, призаботливый, знаете, так опекался мной. А за Дяночкой это вообще отдельно. Он то есть настолько трусился за ней, доченька моя, доченька. У трикімнатній квартирі відтепер проживатимуть Катерина, її мати і маленька донечка Діана. От нашей семьи мы выражаем большую благодарность, что нам дали квартиру, всем людям, кто нам помогает в такое трудное время. Допомагали родині загиблого правоохоронця дійсно всім миром. Наприклад, колеги Віталія замінили вхідні двері у новій квартирі. Але на цьому допомога не закінчилась. Завдяки підтримки трудового колектива шахтоуправління молоду жінку вдалося влаштувати на роботу. Відтепер Катерина працює хореографом у Палаці культури шахтоуправління. Училась я в Донецке в школе Писарева. Вот. Ну, успела закончить именно только один курс юридического института в Донецке. Вот. Ну, планирую еще в этом году поступать, еще как бы точно не решила куда. Работа, конечно, очень мне нравится. До этого я работала здесь, в Красноармейске, тоже преподавала деткам. Вот. Ну, после того, как мне выделили здесь работу, как бы мне очень нравится. А ще незабаром одна з вулиць міста носитиме ім'я Віталія Мандрика. А на будівлі загальноосвітньої школи номер 9, де він навчався, встановлять меморіальну дошку герою.